а вони нападали на нього цілою зграєю. Побачивши вовча, вони зараз же на нього накидались і рятували його тільки швидкі ноги. Але сутужно доводилось тому переслідувачеві, що випереджав інших. Біле ікло несподівано обертався, наскакував і рвав його перш ніж настигала зграя. Таке траплялося доволі часто, бо запалившись погонею, собаки забували про всяку обережність, а з ним цього ніколи не бувало. Озираючись крадькома, він не проминав нагоди враз крутнутись і налетіти на занадто заповзятого переслідувача, що випередив зграю. Молоді собаки не можуть гратися, і тепер ворожнеча з білим іклом зробилась для них грою у війну. Гонитва за ним була їм страшною забавою, подекуди смертельно небезпечною і повсякчас цілком поважною. Покладаючись на пруткість своїх ніг, біле ікло ніколи від цієї гри не ухилявся. Тим часом, як він даремно сподівався материного повороту, то не раз заманював усю зграю до лісу. Але там вони конче губили його слід. З галасу і гавкотні біле ікло завжди знав, де вони, тоді як він сам біг безгучно, немов тінь, скрадаючись поміж деревами, як були робили те його батько й матір. До того ж він більше мав спільного з пустелею і краще за них знав її таємниці й хитрощі. Найбільше він любив заховати свої сліди, пробігши водою, а тоді, зачаївшись у гущавині, лежати й слухати, як вони, спантеличені, марно гавкають і ганяють по лісі. Оточений ненавистю собак і людей, безперестану ворогуючи з усіма, біле ікло розвивався швидко, але однобічно. Не було нічого, що сприяло б розвиткові в ньому лагідності або доброти. Про таке він і гадки навіть не мав. Він знав один тільки закон – коритися дужчому і гнобити слабшого. Сивий бобер був бог, і він був дужий. Отже, біле ікло корився йому. Молодші й менші за нього собаки були кволі, і їх малося нищити. Його розвиток ішов у бік сили. Серед вічних загроз якоїсь небезпеки чи й загину в ньому найбільше розвивались його риси хижака, потрібні йому, щоб боронитись. Він був рухливіший за інших собак, жвавіше бігав, був спритніший, лихіший, хитріший за них. Зі своїми залізними м'язами і сухими жилами він міг більше витерпіти, як вони. Був проти них лютіший, жорстокіший і розумніший. Він мусив стати таким, а ні, то не вижив би в тому ворожому оточенні, серед якого опинився. Розділ 4. Стежкою богів. Восени, коли дні покоротшили і почав дошкуляти мороз, білому іклу трапилась нагода втекти на волю. В селищі вже кілька днів тривала метушня, літній табір згортали, і плем'я, навантажене своїм майном, ладналося до пори осінніх вловів. Білий ікло стежив за цим пожадливими очима, і коли побачив, що розбирають вігвами і вантажать човни, усе зрозумів. Човни один по одному відчалювали, а декотрі то вже й зникали з очей, пливучи за водою. Біле ікло надумався залишитись і слушної хвилини втік до лісу. Щоб заховати свої сліди, він пробіг трохи по струмку, що вже взявся кригою, тоді заховався в гущавину і став чекати. Час ішов, і він майже без перерви проспав кілька годин, коли враз пробудився від голосу сивого бобра, що кликав його. Чути було також інші голоси. Гукала й жінка сивого бобра, і його син Міцца. Він тремтів зляку, і хоч йому кортіло вилізти зі свого захистку, він опирався цьому бажанню. Голоси поволі стихли вдалині. Переконавшись, що небезпеки вже нема, біле ікло виліз із-під куща. У лісі смеркало.
Якусь часину він бігав і пустував поміж деревами, втішений волею, а тоді враз його охопило почуття самотності. Він присів і почав дослухатися. Ніде ні шелесне. Вони могли ховати в собі всяке страхіття. До того ще стало білому іклу холодно, і не було теплого вігвама, щоб до його стіни притулитись. Мороз дошкуляв білому іклу, і він підіймав то одну, то другу передню лапу, а тоді прикривав їх пухнастим хвостом. І в цю мить щось йому примарилося. Власне, нічого дивного в цім не було. Просто перед його внутрішнім поглядом постали знайомі картини. Він бачив табір, вігвами, полум'я вогнищ. Він чув гострі жіночі голоси, густий чоловічий бас, гарчання собак. Він був голодний і пригадав собі шматки м'яса і риби, що йому давали. Тут м'яса не було, а лишень погрозлива мовчанка, якою голоду не заспокоїти. Неволя виніжила його. Турботи, відповідальності він не знав і розучився дбати про себе. Навколо була глупа ніч. Призвичаєвшись до гомону й галасу в таборі, до безнастанної зміни картин і звуків, почуття його тепер виявилися бездіяльні. Нічого було слухати, ні на що дивитися, нічого робити. Він напружував слух і хотів зловити хоч що-небудь, що порушувало би тишу і застиглість у природі. Та все було пройняте нерухомістю, і він мав таке відчуття, наче щось жахливе нависло над ним. Раптом він затремтів. Щось величезне і безформне промайнуло йому перед очима. Це з-за хмар виглянув місяць, і від дерева впала на білого ікла тінь. Заспокоївшись, він проте заскавучав потихеньку, але згадавши, що цим може накликати на себе яку небезпеку, примовк. Дерево, пройняте нічним холодом, голосно затріщало в нього над головою. Вовча заскавучало з переляку і, охоплене сліпим жахом, у нестямі кинулося до табору. У ньому палало одне бажання – якнайшвидше добутись до людини, під її захист. Біле ікло уже вдихав носом дух диму, у вухах бриніли табірні голоси й крики. Він вибіг з гущини на галявину, осяяну місячним світлом, де не було ні тіней, ні темряви. Але очі його селища не побачили. Він забув, що люди знялись і пішли звідти. Біле ікло рвучко спинився. Бігти було нікуди. Сумовито тиняючись по таборищі, він обнюхував купи сміття, всякі дрантя й покидьки, що залишились від богів. Він був би радий тепер каменю, кинутому на нього сердитою жінкою. Був би радий, коли б тяжка рука сивого бобра з гнівом упала на нього. Радісно привітав би навіть ліп-ліпа та всю полохливу й гавкучу собачу зграю. Підійшовши до місця, де раніше був вігвам сивого бобра, він сів посередині і підвів морду до місяця. Йому скорчило горло, паща роззявилась, і в розпачливому жалісному витті вилилась його самотність. І страх, і туга за кічі, і усі колишні муки, і передчуттям майбутніх незгод та небезпек. Це було довге вовче виття, голосне й тужливе, що вперше в житті вихопилось йому з горла. Настав день, і страхи його розвіялись, але самотність ще більше гнітила. Порожнє таборище, де ще недавно вирувало життя, тільки посилювало відчуття самотності. Та недовго він роздумував, що йому робити. Заглибившись у ліс, він побіг берегом річки за водою.
Біг цілий день, не спиняючись ні на хвилинку. Здавалося, він довіку може так бігти, і його залізні м'язи не дізнаються утоми. Але коли втома таки прийшла, йому стала в пригоді безмірна витривалість, успадкована від предків, і погнала його тіло далі вперед. Там, де річка пливла між крутоярих скель, він перебирався кручею позад них. Коли ж дорогою траплялися струмки та річечки, що впадали в головну річку, він або перепливав через них, або переходив убрід. Часто, коли він біг над бережною кригою, вона проломлювалася під ним, він завалювався у воду і ледве-ледве видряпувався на берег. І повсякчас йому не спадало на думку, що сліди, яких він шукав, можуть бути там. Пізніше, коли б він постаршав, порозумнішав, більшого набрався подорожнього досвіду і краще запізнався зі слідами та річками, тоді, може, це йому і спало б на думку. А тепер він біг навмання за водою, своїм берегом Маккензі і ні на що інше не зважав. Він біг цілісіньку ніч, натикаючись потемки на всякі перепони та перешкоди. Але все це тільки затримувало його, ані трохи не лякаючи. На полудень другого дня, коли він пробіг без зупину 30 годин, навіть залізні м'язи білого ікла втомилися, і лише завзятість тримала його на ногах. До того він ще не раз поринав у холодну воду та 40 годин нічого не їв, і охляв з голоду. Його чудова шерсть покрилася брудом, широкі подошви лап стали забиті й закривавлені. Він почав кульгати і дедалі дужче. Немов цього було не досить, ще й небо заволокло хмарами, і пішов сніг, густий, м'який і мокрий. Він застилав землю, покривав у цій нерівності ґрунту, і білому іклу, лапи якого розповзалися по снігу, бігти стало зовсім тяжко. Сивий бобер лаштувався отаборитись цієї ночі на другому березі Маккензі, бо саме там мали полювати. Але Клукуч, його жінка, ще завидно випадково вгледіла на протилежному березі лося, що пройшов на водопій. Отож, якби лось не зійшов до річки, якби Міцца через снігопад не відхилився від правильного напряму, якби Клукуч не важила, а сивий бобер не підстрелив його вдалим пострілом з рушниці, всі подальші події склалися зовсім би інакше. Сивий бобер не отаборився б на цьому березі Маккензі. Білий ікло побіг би далі, або загинув би в дорозі, або пристав би до своїх диких братів, і до кінця своїх днів був би вовком. Стояла ніч. Сніг сипав ще густіший, і білий ікло, попискуючи, шкутильгаючи і спотикаючись, вибіг на свіжий слід. Такий свіжий був цей слід, що він одразу його впізнав, і, заскавучавши з радості, терпляче побіг за ним у бік від берега до лісу. Знайомі табірні звуки долинули до його слуху. Він побачив полум'я багаті, Клукуч, що куховарила, сивого бобра, що присів коло вогню навпочіпки і їв кавалок сирого сала. У людей є свіже м'ясо. Білий ікло був певен, що дістане доброго прочухана. Він зіщулився і трохи навіть наїжився на цю думку, проте побіг далі. Він боявся цього ненависного прочухана, але він знав також, що грітиметься біля вогню, буде під захистом богів і матиме товариство собак. Щоправда, ворожих, та все ж товариство. Збудеться вже з самотності. Він підповзав до вогню плазом на животі. Сивий бобер побачив його і перестав жувати сало. Білий ікло повз помалу, всією своєю істотою виявляючи улесливу сумирність і покору.
Він повз просто до сивого бобра, і що ближче, то все повільніше. Добувшись нарешті до нього, він ліг хазяїнові коло ніг, самохід і тілом, і душею, здаючись таким чином на його ласку. Він зі своєї волі прийшов до людського вогню і покорився людині. Білий іклоп тремтів, сподіваючись неминучої покари. Рука над ним ворухнулася, він зіщулився перед близьким ударом, але рука не вдарила. Тоді він глянув крадькома вгору, сивий бобер розломив сало навпіл. Сивий бобер одну половину простягнув йому. Дуже обережно і підозріливо білий ікла спочатку обнюхував його, а тоді з'їв. Індіанець гукнув, або принесли м'ясо і відганяв собак, поки вовча його не з'їла. Наїджений і задоволений ліг білий ікла біля ніг сивому боброві і став дрімати, мружачись на яскравий вогонь. Він був спокійний і знав, що завтра не доведеться вже йому безпорадно бігати в похмурому і мовчазному лісі. У середині грудня сивий бобер вирядився вгору по Маккензі, взявши із собою мітця і клу куч. Куплені або позичені собаки провадили одні санки, в яких їхав він сам. Другими, меншими санками керував мітця, і запряжено в них було молодих собак. Самки та й запряг були мало не іграшкові, однак мітця почувався захоплено, бо це ж він починає вже працювати, як дорослий чоловік. Він учився поганяти і муштрувати собак, а вони теж призвичаювалися ходити запряжені. Опріч того, його санчата ще й корисні були, бо на них наклали фунтів із 200 всякого збіжжя та харчу. Білий іклоп бачив, як собаки працюють у збруї, і не дуже ремствував, коли його запрягали вперше. Йому наклали на шию підбитого мохом хомота, якого посторонками прив'язали до ременя, що проходив у нього побід грудьми упродовж спини. До цього ременя кріпили довгого мотузка, яким білий ікло тягнув санки. У запрягу було семеро собак. Всім їм сповнилося місяців по 9-10. І лише білому іклу було 8 місяців віку. Кожен з них прив'язаний був до санок окремим мотузком, а ці мотузки були різної довжини, один від одного коротший принаймні на довжину тіла собаки, і всі сходилися до кільця, закріпленого впередку санок. Самі санки зроблені з міцної берестяної кори, не мали полосків. Загнутий дорогори передок не давав їм закопуватися в сніг. Завдяки такій будові санок вся вага лягала на більшу площу снігу, який розсипався кришталевим порохом. З тією ж самою метою більш рівномірного розподілу ваги собаки на кінцях своїх мотузків розходилися вілом від передка санок, і жоден не біг слідом іншого. Такий запряг мав ще одну перевагу. Різні завдовжки мотузки перешкоджали заднім собакам гризти передніх, а передні, щоб напасти на заднього собаку, який біг на коротшому мотузку, мусили обертатися. При цьому нападник опинявся віч-навіч перед супротивником та ще й наражав себе на матіг погонщика. Проте найголовніша вигода полягала в тому, що задній собака, наміряючись напасти на переднього, тягнув санки дужче. А що шпаркіш їхали санки, то шпаркіш біг і передній собака. Отож, задній собака ніколи не міг його наздогнати. Що швидше біг один собака, то швидше біг і другий, та й усі собаки. І тим самим швидше посувалися санки.
Отак хитрим лукавим способом людина збільшувала свою владу над тваринами. Міцца схожий був на батька і затямив дещо з його сивої мудрості. Він давно заважив, що Ліпліп переслідує білого ікла. Але тоді Ліпліп належав комусь іншому. І Міцца тільки іноді покритьки шпурляв у нього каменем. А тепер, коли Ліпліп став його собакою, він, щоб пам'ятатись на ньому, прив'язав його на кінці найдовшого мотузка. Це робило Ліпліпа ніби передовиком і здавалося навіть почесним. Однак насправді нічого почесного тут не було. Навпаки, замість того, щоб командувати зграєю і тримати її в покорі, він зробився об'єктом ненависті й нападів усіх собак. Річ у тім, що задні собаки бачили Ліпліпа завжди попереду себе, так, наче він тікав від них, і бачили тільки його кудлатого хвоста і задні ноги. А це видовище далеко не таке страшне, як вискалені зуби і настовбуричені шерсті. Та й собаки самою будовою свого розуму такі, що коли перед ними біжить інший собака, їм видається, немов він утікає від них. І в них зараз же виникає бажання за ним гнатися. Тільки санки рушили, весь запряг погнався за Ліпліпом. І так тривало цілий день. Ображений у своїй гідності й доведений до шалу, він кілька разів обертався до переслідувачів, але Міцца махав своїм 30-футовим батогом, сплетеним з оленячих кишок. Ліпліпові щось обпікало морду, він повертався і біг. Щоб підсилити ворожнечу собак до свого провідника, Міцца почав на очах у запрягу давати перевагу Ліпліпові. Це збуджувало в них і заздрощі, і ненависть заразом. Перед очима у них Міцца вділяв йому м'яса, але тільки йому. Вони просто казились, і лише батіг Міцца тримав їх на відстані, поки Ліпліп їв. Коли м'яса й не було, то Міцца відганяв собак подалі, аби їм видавалося, що він годує Ліпліпа. Біле ікло щиро взявся до роботи. Недурно він пройшов більшу відстань, ніж котрийсь інший собака, доки трапив до рук богів. І тепер добре розумів, що дарма противитись їхній силі. До того ще повсякчасне переслідування від зграї спонукало його менше на неї зважати, аніж на людей. З тваринами він не приятелював. Кичі він майже забув, і йому засталася тільки вірність богам, що їх він визнав за своїх владарів. Він працював ретельно, навчився дисципліни і став слухняний у роботі, вірний і покірливий. Це головні якості приручених вовка та дикого собаки, а в білого ікла навіть більше, ніж звичайно. Спілкувався білий ікла із собаками, але це спілкування зводилося до ворожнечої ненависті. Він не вмів з ними гратися, він знав тільки як гризтися. І таки гризся, віддячуючи їм у 100 крат за всі рубці й укуси відтоді, як передовиком був Ліп-Ліп. А тепер Ліп-Ліп бував передовиком лише коли тягнув мотузка і біг попереду своїх товаришів, а санки, підскакуючи, мчали за ним. У таборі він тримався ближче до Міцца, або до сивого бобра, або до клукуч. Він не насмілювався відійти від богів, бо звідусіль йому загрожували вискалені зуби. І він до краю мусив терпіти муку, якої сам завдавав колись білому іклу. Коли підупав Ліп-Ліп, то білий ікло міг натомість стати передовиком у зграї, але він був занадто похмурий і вовкуватий як на те. Він або не звертав уваги на своїх товаришів, або гризся з ними. Собаки вже уступалися йому з дороги, і жоден з них, навіть найсміливіший,
не важився вкрасти в нього м'ясо. Вони тільки хапались якнайшвидше з'їсти своє, щоб він часом не відібрав. Він добре засвоїв закон: придушуй слабшого і користь дужчому. З'їдав він свою частку, як лише міг, хутко, і кепсько доводилося тому собаці, що не встигав на цей час упоратися зі своєю. Гарчання, вискал зубів, і вже біле ікло доїдав його пайку, а собаці лишалося тільки виливати своє обурення перед байдужими зорями. Траплялося, одначе, що котрийсь собака зчиняв бунт, але він хутко його втихомирював. Це було йому просто зайвою вправою. Він старанно охороняв своє становище і зубами відповідав на найменші зазіхання на нього. Гризлися, звичайно, недовго. Де вже могли собаки з ним упоратись? Вони були покусані й заюшені кров'ю, перш ніж приходили до тями, і переможені вже тоді, коли тільки збиралися по-справжньому битися. Біле ікло пильнував такої самої дисципліни в зграї, якої боги вимагали від них усіх. Жодне панібратство не віталось. Він вимагав безмежної поваги до себе. Між собою собаки могли робити що завгодно, це його не обходило. Його обходило тільки те, щоб вони давали йому спокій, звертали йому з дороги, коли він з'являється серед них, і в усьому визнавали його владу. Досить було котромусь із них підняти губу або наїжити шерсть, як він шалено наскакував на винного і немилосердно, люто доводив йому помилковість його поведінки. Він був страшний тиран. Влада його була тверда, мов криця. Він мстиво гнобив усе кволе. Недурно йому довелось провадити запеклу боротьбу за життя, коли ще він був малим цуценям і разом з матір'ю був без нічиєї допомоги тримався, щоб не загинути в суворому оточенні пустелі. І недурно він навчився так тихо ступати, коли близько проходив якийсь більший звір. Він гнобив кволого, але поважав дужого. І впродовж тривалої подорожі з сивим бобром він тихо ступав, коли бував серед дорослих собак у таборах чужих людей, яких вони зустрічали. Минали місяці. Сивий бобер усе ще подорожував. Від довгої дороги і ретельної роботи у запрягу білий ікло тільки дужчав, а його розумовий розвиток уже майже зовсім завершився. Він добре пізнав той світ, де жив. І погляди його були суворі й безкомпромісні. Довколишній світ брутальності, брутальний і жорстокий, не мав цей світ тепла, і не було в ньому ні приязні, ні любові, ані лагідності. Він не прихилився навіть до сивого бобра, який був, щоправда, бог, тільки жорстокий бог. Біле ікло охоче визнавав його владу, але вона ґрунтувалася на перевазі в розумі та грубій силі. У самій істоті білого ікла щось потребувало такої влади. Інакше він би не впорався в пустелі і не виявив своєї покори. Та були в його вдачі й інші глибини, які ніколи не виходили назовні. Привітне слово чи ласкавий дотик руки сивого бобра, може б, і знайшли в ньому відгук. Проте сивий бобер ніколи не пестив його, ніколи не казав йому привітного слова. Він не мав цього в звичаї. Його верховенство було жорстоке, він панував жорстоко, пильнував справедливості за допомогою дрючка, побоєм карав за провини, заслуги нагороджував не ласкою, а тільки тим, що не бив. Отож білий ікло навіть не уявляв собі, яке щастя могла б йому дарувати рука людини. Людських рук він не любив і не довіряв їм. Правда, іноді вони давали йому їсти, але частіше вони робили боляче. Від них краще триматись якнайдалі. Вони шпурляли каміння, носили кії, дрючки, батоги, шмагали й кулачили, а коли й торкались була до нього, то тільки щоб ущипнути, шарпнути, вдарити. У чужих селищах він зустрічався з дітьми і пізнав,
що їхні руки так само завдають гострого болю. Якось раз він не позбувся ока через одного карапуза, що ледве спинався на ноги. Білий іклас скінчив на тому, що став дуже підозрілим до всіх дітей. Він просто не міг їх терпіти. Коли вони підходили ближче і простягали до нього руки, що від них тільки й сподівався лиха, він утікав. Одного разу, відповідаючи на лихо, заподіяне йому людською рукою, біле ікло мусив внести зміни в той закон, який він засвоїв від сивого бобра. А саме, що вкусити Бога – непрощенний злочин. Це трапилося в селищі на березі великого невільничого озера. За звичаєм усіх собак він подався, щоб роздобути чогось попоїсти. Якийсь хлопчак рубав сокирою заморожену оленину, і шматочки м'яса розліталися на всі боки. Білий ікло спинився і став підбирати ті шматочки. Хлопчак відклав сокиру, схопив великого дрючка. Білий ікло встиг відскочити саме вчасно, щоб уникнути удару. Але зараз же хлопчак порвався за ним. Білий ікло не знав тутешньої місцини і опинився між двома вігвамами, притиснений до високого валу. Бігти було нікуди. Єдиний вихід загородив хлопець, що з дрючком напоготів підступав до своєї загнаної в кут жертви. Білий ікло оскалився, оскаженів. У ньому ображено було почуття справедливості. Він весь наїжився і гарчав. Він знав закон роздобування харчу. Всі рештки м'яса, як от ці замерзлі кришки, діставалися тому собаці, що їх знаходив. Нічого поганого він не вчинив, не зламав закону. Проте хлопець замірявся його побити. Білий ікло ледве чи збагнув, як воно скоїлось. Це був напад чистого сказу. Все зчинилося так швидко, що й хлопчак не встиг нічого збагнути. Замить він уже розпростерся на снігу, а рука з дрючком була глибоко прокушена. Але Білий ікло знав, що він порушив закон богів. Він угородив зуби в священне тіло одного з них і не міг сподіватися нічого, крім страшної кари. Він утік до сивого бобра і зіщулився біля його ніг, шукаючи оборони, коли покусаний хлопчак та його родина прийшли вимагати кари злочинцеві. Проте мусили вони повертатися, не задовольнивши своєї помсти. Сивий бобер, а так само і є чужі, і що між ними велика різниця. Від своїх богів він мусить усе приймати. І правду, і кривду однакова, але не повинен терпіти кривди від чужих богів. На неї він може відповідати зубами. Це також закон богів. Не минуло й дня, як Білому Іклу довелося ближче познайомитися із цим законом. Міцца, збираючи в лісі хмиз, стрінув покусаного хлопчика. Міцца був сам, а з тим були інші хлопці. Зчинилася сварка, що завершилась бійкою. Хлопці напали на Міцца, і йому кепсько прийшлося. Удари сипалися на нього з усіх боків. Білий ікло спочатку тільки дивився. То була справа богів, і його вона мало обходила. Потім він збагнув, що це ж б'ють Міцца, одного з його богів. Несподівано для нього самого така лють охопила його, що він як скажений кинувся у вир колотнечі. За 5 хвилин з поля бою порозбігалися геть усі супротивники, і дехто залишав по собі криваві сліди на снігу. Певний знак, що Білий ікло попрацював зубами. Повернувшись до табору, Міцца розповів про цю пригоду. І сивий бабер наказав дати чимало м'ясу Білому іклу. А той, наївшись до несхочу, лежав коло вогню,
куняв і думав про те, що закон ствердився. По цьому Білий Ікле засвоїв закон власності і свій обов'язок її боронити. Від оборони тіла свого Бога до оборони його майна був один тільки крок, і він цей крок зробив. Те, що належало його Богові, малося боронити супроти всього світу, хоч би навіть кусаючи чужих богів. Такий вчинок сам собою блюзнірський, а до того ще й небезпечний. Боги всемогутні, і годі собаці рівнятися до них. Проте Білий Ікло навчився відважно й запекло боротися з ними. Обов'язок переміг страх, і злодійкуваті боги мусили дати спокій майну сивого бобра. Невдовзі Білий Ікло дізнався ще одне. Той злодійкуватий бог, звичайно, бог палахливий і кидається тікати від найменшої тривоги. Також Білий Ікло дізнався, що дуже короткий проміжок часу минає поміж тим, як він знімає тривогу, а на поміч йому приходить сивий бобер. І він зрозумів, що злодій тікає, боячись не його, а якраз сивого бобра. Біле Ікло не бив на спалах гавканням. Він узагалі не вмів гавкати. У нього була інша метода. Він мовчки кидався на непроханого гостя і хапав його зубами. Через свою понуру і вовкувату вдачу з нього був дуже добрий сторож. Сивий бобер навчав і виховував його саме для цієї мети. Зрештою, Білий Ікло зробився лютішим і неприборканішим, ще вовкуватішим. Минали місяці, і договір людини з собакою чимраз міцнішав. Це був давній договір, що його уклав перший вовк, який прийшов з пустелі до людини. І подібно до інших вовків та диких собак, своїх попередників, Білий Ікло сам виробив умови цього договору. Вони були дуже прості. За те, щоб мати собі живого бога в плоті й крові, Білий Ікло віддав свою волю. Харчі й тепло, захист і спілкування – ось те, що він мав від свого бога, а натомість стеріг його власність, боронив йому тіло, працював на нього і корився йому. Мати свого бога – це значить йому служити. Білий Ікло служив зі страху та з обов'язку, але не з любові. Що таке любов, він не розумів, бо ніколи її не зазнав. Кічі стала невиразним спогадом. Ще й більше, коли він залишив пустелю і своє поріддя, передавшись людині, то тим самим пристав і на таку умову договору, яка не дозволила б йому покинути свого бога і піти за кічі, навіть якби він її здибав тепер. Відданість людині була йому законом, вищим за закон любові до волі, до своєї породи і до своєї матері. Розділ 6. Голод. Тривала подорож сивого бобра. Від свого батька вовка і від матері кічі він успадкував силу та будову тіла і вже мало не дорівнявся до дорослих собак. Але кремезним він ще і не став. Тіло його було довге і струнке, і сила його полягала більше в гнучкості, аніж у вазі. Шерсть він мав сиву зовсім як у вовка, та й з вигляду його від вовка не можна було б відрізнити. Собача кров, що він дістав від кічі, нічим не виявлялась на його зовнішності, а тільки на формуванні його розуму. Він снував по селищі і спокійно вдоволений упізнавав різних богів, відомих йому ще до подорожі. Знайомі були й собаки, і цуценята, що потрослішали, як і він, і дорослі, що вже не здавались такі великі і страшні, як перша. Він тепер майже перестав їх боятися і походжав серед них з виразною безтурботністю. І це відчуття було йому нове й приємне. Колись Бесікові, старому сивому собаці,
Досить було тільки вискалити зуби, як білий іклос зараз же нишкнув і втікав чимдуж. Через цього бесіка білий іклос пізнав був свою нікчемність, а тепер завдяки йому ж таки пізнав, наскільки він сам змінився. Бесік старівся і ставав немічним, а він ріс і вбивався в молодечу силу. Якось, коли білували щойно забитого лося, ця переміна, що зайшла в його стосунках із собаками, особливо виявилась. Діставши собі копито й частину гомілки з м'ясом, біле ікло відбіг від собак, що гризлися за кістки, і заховався в гущавину. Там він їв свою поживу, коли на нього налетів бесік. Не встигнувши навіть збагнути, що він робить, біле ікло двічі шарпнув його зубами і відскочив. Бесіка здивувало таке зухвальство і навальність нападу. Він спинився і здивовано витріщився на білого ікла, а червона кістка з м'ясом лежала між ними. Бесік був старий пес, і йому вже не раз доводилося зазнавати на своїй шкурі силу молодих собак, що давніше він був звик їх чухрати. Звісно, це було гірко, проте довелося миритися з цим, приклавши всю свою мудрість на поміч. У давні дні він, справедливо обурившись, накинувся б на біле ікло, але тепер він відчував, що не має вже тієї сили і не може собі такого дозволити. Він тільки наїжився і грізно подивився на молодого зухвальця, а той, згадавши свій колишній страх перед бесіком, увесь ніби зіщулився, якось одразу зів'яв і помалів, і вже почав міркувати, як би його втекти. Тільки щоб не занадто ганебно. Саме в цю мить бесік зробив помилку. Коли б він і далі дивився сердито і грізно, то все було б гаразд. Біле ікло вже намірився був відступити. І таки відступив би, покинувши йому м'ясо. Але бесік не почекав, вирішивши, що перемога вже за ним. Він підійшов ближче до м'яса, нахилив голову і став його обнюхувати. Біле ікло трохи наїжився, одначе й тоді ще не пізно було виправити становище. Якби бесік зупинився над м'ясом, високо піднісши голову і сердито дивлячись, біле ікло кінець кінцем відступив би. Проте свіже м'ясо, приємно дратуючи ніздри бесікові, розбуркало його пожадливість, і він поспішився куснути. То було вже занадто, як на білого ікла. Він ще не забув, що недавно орудував цілим запрягом, щоб оце спокійно стояти і дивитись, як інший жере його м'ясо. Без жодного попередження, за своїм звичаєм, він зразу напав і геть роздер праве вухо бесікові. Старий пес отетерів з несподіванки, але так само несподівано сталися й подальші, ще сумніші події. Скінчилося на тому, що бесік мав прокушене горло, і його збито з ніг. Поки він з великими труднощами зводився на ноги, білий ікло встиг ще двічі прокусити йому плече. І все це неймовірно хутко. Бесік спробував схопити його, але тільки люто клацнув зубами в повітрі. Ще за мить його ніс уже було пошматовано, і він, хитаючись, відійшов від м'яса. Становище змінилося. Тепер над кісткою гарчав, наїжившись, біле ікло, а бесік стояв трохи збоку, думаючи про відступ. Він не наважився битися. Він велично пішов геть. І тільки щезнувши з очей, спинився він і почав зализувати собі криваві рани. Після цього випадку білий ікло набрався ще більшої самовпевненості і гордощів. Він тепер спокійніше походжав серед дорослих собак і не так уже перед ними поступався. Не те, щоб він заводився гристись, зовсім ні. Просто він вимагав поваги до себе і боронився права вільно йти своєю дорогою,
і не звертати іншому собаці. Він хотів одного тільки, щоб на нього зважали. І ним уже більше не нехтували, як іншими цуценятами, хоч би й тими, що були разом з ним у запрягу. Вони мусили звертати з дороги дорослим собакам, утікати від них, а то й віддавати їм свою пайку м'яса. Але до білого ікла, вовкуватого, самотнього і понурого, що майже ніколи ні на кого не дивився, страшного і хижого на вигляд, до нього і дорослі собаки поставились як до рівного. Вони швидко зрозуміли, що треба дати йому спокій, не виявляючи ворожості і не заходячи з ним у приятельство. А що вони не чіпали його, не чіпав і він їх. І після кількох сутичок обидві сторони переконалися, що таке становище найкраще всіх задовольняє. Якось серед літа білому іклу трапилась несподівана пригода. Він ходив з мисливцями полювати на лося, і коли повернувся, побачив з краю селища новий вігвам. Потрухцювавши своєю безгучною ходою туди на розглядини, він здибав там кічі. Білий ікло зупинився і подивився на неї. Хоч ледве-ледве, а проте він пам'ятав її. Зате вона забула його цілковито. Кічі оскалила зуби і грізно загарчала. І враз він згадав усе. Перед очима постало дитинство і усе, з чим пов'язане було це гарчання. Допоки не спізнався він з богами, кічі була для нього наче осереддя Всесвіту. Повернулось давнє почуття і зворушило його. Він радісно кинувся до матері, але вона зустріла його вискалом зубів і до кістки прокусила йому щоку. Біле ікло нічого не второпав. Ошелешений і приголомшений, він відскочив назад. Щодо кічі, то вона зовсім не була винна. Вовчиці забувають своїх вовченят, коли їм минає десь так рік. Отож і кічі забула про білого ікла. Він був чужий їй і небажаний. Вона знов мала виводок. І це, зрозуміла річ, давало їй право вороже ставитись до будь-яких прибульців. Одне з ченят підлізло до білого ікла. Вони були звідні брати, тільки цього не знали. Біле ікло почав зацікавлено обнюхувати його, але кічі ще раз на нього наскочила і розідрала йому морду. Він відступив далі. Його дитячі спогади одразу погасли і заховались у могилу, звідки були воскресли на хвильку. Він дивився на кічі, що облизувала своє вовчення, і раз у раз голосно гарчала. Тепер вона вже не була йому потрібна. Він звик обходитись без неї і забув, то вона важила для нього так багато. Вона відійшла з його життя так само, як він відійшов з її. Проте він усе ще не рушав з місця, приголомшений і розгублений. Забувши про минуле і силкуючись збагнути, в чому річ, кічі втретє кинулась на нього, щоб таки одігнати геть. Біле ікло покірно скорився. Вона ж була самиця, а є такий закон у його породи, що самці з самицями не гризуться. Він цього не міг знати зі свого особистого досвіду, просто це в ньому говорив інстинкт. Той самий, що примушував його вийти до місяця й до зір нічних, що примушував боятися смерті та невідомого. Минали місяці. Біле ікло набував на силі, важчав і кремезнішав, а вдача його розвивалась у тому напрямку, що визначався спадковістю та середовищем. Його спадковість була м'яким, наче глина, матеріалом, придатним до хоч би якої форми. Середовище й надало тієї форми, що в неї вилилась ця глина. Якби, скажімо, біле ікло не прийшов до вогню,
Отже, через м'якість матеріалу, з якого його створено, та під тиском обставин у ньому розвинулась своєрідна вдача. Воно й не дивина. Він зробився понурішим, вовкуватішим і лютішим, і тримався осторонь інших собак. І вони дедалі більше переконувались, що краще з ним не ворогувати, а сивий бобер з дня на день більше його цінував. Одначе, попри всю свою силу, білий ікла не позбувся однієї вади. Він не терпів, коли з нього сміялись. Людський сміх був йому взагалі огидний. Між собою ще люди могли сміятись із чого завгодно, те його не обходило. Але коли починали сміятися з нього, він аж казився. Поважний, статечний і похмурий, від сміху він шаленів аж до нестями. Сміх так його злостив, що він на цілі години ставав справжнім дияволом. І кепсько доводилось тому собаці, що попадався тоді білому іклу. Він занадто добре знав закон, щоб наважитися мстити сивому боброві, який до того ж мав ще дрючок та розум на похваті. А в собачат нічого не було, крім відкритого простору, яке й рятувало їх. Тільки но з'являвся білий ікла, доведений сміхом до оскаженіння. Білому іклу минав третій рік, коли серед індіанців, що жили на Маккензі, почався голод. Улітку риба не ловилася, взимку олені перейшли на нові місця. Лосів траплялося мало. Кролики майже зовсім щезли. Хижі звірі, не маючи звичайного харчу, знесилювалися, жерли одне одного, гинули з голоду. Виживали тільки найдужчі. Боги білого ікла жили з полювання. Старі й кволі серед них почали мерти один по одному. Плач стояв у всьому селищі. Жінки й діти відмовлялись від своєї мізерної пайки, і вона йшла в шлунки мисливців. Схудлих із запалими очима, що бродили по лісі, дарма шукаючи дичини. Голод так дошкулив, що боги їли невилучену шкуру на своїх мокасинах і рукавицях, а собаки гризли збрую і навіть батоги. Поза тим собаки пожирали один одного, а боги пожирали собак. Насамперед поїли кволіших і плохіших. Ті собаки, котрі ще цілі, бачили це й розуміли, яка чекає на них доля. Найсміливіші й найрозумніші з них утекли від багать, що обернулися на різниці і шукали захисту в лісі, де врешті або гинули з голоду, або їх з'їдали вовки. Під цей скрутний час білий ікла також утік до лісу. Він краще за інших собак пристосований був до життя. Школа дитинства не минула для нього намарно. Особливо спритно вистежував він дрібну звірину. Він міг цілими годинами критись і стежити за рухами білки, вичікуючи, коли то вона спуститься на землю. Його терпець був такий величезний, що міг дорівнятися тільки до його голоду. Але навіть як звіря зійшло вже на землю, біле ікло не спішився. Тільки бувши певен, що вдарить, не хиблячи, він кулею вилітав зі свого сховку і завжди влучав у білку, яку не могли врятувати її ноги. Проте хоч і щасливо він полював на білок, а наїстись ними годі було. І то з певної причини, що їх було замало. Доводилось шукати ще дрібнішої дичини. Коли напади голоду особливо його діймали, він не грибував навіть тим, що винюхував лісових мишей у норах. Не уник він і сутички з ласичкою, такою ж самою голодною, як і він, тільки що значно лютішою. Часами, коли голод найбільше допікав, він скрадався назад до вогню богів, але дуже близько не підступав, а ховався в лісі, боячись навернутись на очі, і грабував капкани, що там зрідка траплялась дичина. Він якось витяг кролика навіть із капкана сивого бобра, коли той, хитаючись, знесилений,
блукав по лісі і раз у раз спочивав від утоми, задихавшись. Одного разу Білий Ікло зіткнувся з молодим вовком, худим і виснаженим з голоду. Якби Білий Ікло не